проста ситуація, м'яч вверху, ми не можемо попасти по м'ячу, а суперник робить кивок, забиває гол. Що можна казати? За який епізод казати? Якщо м'яч на нозі, ми не можемо попасти по м'ячу, над чим працювати? Яку вправу треба зробити в тренуванні, скільки раз його треба зробити, щоб людина зрозуміла, що це треба зіграти в цей м'яч верховий. Мені самому хотілося вийти і зробити це, але я не можу. Якщо ми кажемо, що це прем'єр-ліга, і це рівень прем'єр-ліги, то ми такі моменти повинні розуміти. Це не суперник там створив епізоди, а ми самі собі їх створили, ці епізоди. В якості і в кількості гравців ми точно програємо багатьом командам прем'єр-ліги, і це не секрет.